Місця паркувань немає, будемо там. Оце так ситуація. Вау, оце так прикольно. Вау, оце так неприкольно. І це все воно працює в такому форматі, що... І зараз якраз буду робити формацію подяки. Я зараз присів в ресторані. Доброго тобі ранку! Ми йдемо на семінар. Йдемо пішочком. Центрова ділянка. Місця паркувань немає. Будемо там. За 12 хвилин. Чи не будемо? Поки йду, відео знімаю. Що допоміг. Щойно декільком клієнтам. Підтримці. Я от готуюся вже до того, щоб зануритись в простір підприємництва, про яке говорить велика кількість людей, а саме масштабування, використання нових можливостей для зросту. Побачимо, побачимо. А наразі рухаємось вперед, бо починається шумна вуличка, гамірно! А, ну що ж, пройшли ми, значить, реєстрацію, прийшли ми на цей курс, цей міні-курс, там 2,5 години. Навчання було те, що ти можеш в першу чергу будувати довіру до клієнта, мати справжню цілісність і ціль, тобто ти маєш бути наповненою, внутрішньо задоволеною людиною, щоб зростати. То два. І третє, це треба бути людиною, яка що робить? Правильно, людиною, яка, блін, компетентна у тій справі, яку вона робить. Багато людей насправді не розуміють, наскільки це важливо, наскільки це етика в подальшому впливає на твій ментальний стан, зовнішній стан, на можливість не переїдати, можливість нормально їсти, пити, жити, насолоджуватись, проводити активність. Чому? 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 Так тому, що ти, починаючи робити якісь справи, і ти в тому, наприклад, некомпетентний, наприклад, уяви собі, що я євродієтолог, весь такий жирний, ненаповнений. Не люблю тренуватись, в мене немає сили, зранку прокидаюсь виснаженіший, чим, наприклад, лягаю спати.
я б не мав етичного права дозволяти собі давати якісь рекомендації вам. Так само кожна людина, яка займається якимось бізнесом, якщо вона в цьому не є експертом, ну, наприклад, якщо ти є експерт по ремонту автомобілей, ну, в тебе це просто відчувається, що ти експерт. Ти приходиш, аналізуєш, до мене приходять клієнти, та, я їх сканую повністю по формуляру. Я такий, вау! Оце так ситуація, вау, оце так прикольно, вау, оце так неприкольно. І це все воно працює в такому форматі, що ти або в цьому працюєш, або в цьому не працюєш. Але найбільша шкода навіть не людям, та? Люди теж отримують свою шкоду, але й тобі. Тому що коли ти щось робиш не те, що тобі подобається, ти тим самим будеш переїдати, заїдати стрес і тому подібні речі. А це не працююча схема. Дій сьогодні, дій зараз, активовуйся і максимально наповнюй своє тіло. Так, зараз я буду розписувати подяку. Ось, підготував блокнот, ручку, і вже є декілька ідей. Боже, стільки простих речей я міг пропустити. Знаєте, я, напевно, втік з конфи. От реально вона вже була, я вже мав стільки нотаток, настільки вже був збудженою людиною, яка хоче щось змінити в плані маркетингового підходу, розробки в команді, делегування певних повноважень, якості клієнтів та преклієнт. Про клієнт. Та, звучить трохи дивно, але це в тому форматі обговорення було. І зараз якраз буду робити формацію подяки. Я зараз присів в ресторан. Красивий ж, правда? І тут в мене якесь таке натхнення є внутрішнє. Зробити зараз максимальну деталізацію і не боятися дозволити собі допомагати краще людям. Це найтупіший страх, який може бути в житті взагалі кожної людини. Боятися покращувати якість комунікації, якість прийняття. От ти маєш бути іконою для себе ж самого в дзеркалі і кожного разу дивуватися, наскільки ти стаєш кращою людиною. Я пам'ятаю, коли я вивчав там ораторське мистецтво, пам'ятаю, коли я вивчав там додаткові левели комунікації, спілкування і тому подібних речей. Це все будувало мені велику кількість тепла, радості та натхнення. Дій зараз, дій свідомо та наповнюйся. Yeah.